За корупцію під час воєнного стану давати довічне, просить військовий окремого штурмового батальйону АРЕСТО 29-ї бригади ЗСУ Микола Мігуля. Чоловік створив петицію на сайті президента України з проханням посилити покарання за корупційну діяльність, прирівнявши її до державної зради. Основні моменти петиції полягають в прирівнянні корупції до державної зради та встановленні покарання в вигляді пожиттєвого ув'язнення без права на заставу та з конфіскацією всього майна. Це необхідно для того, щоб запобігти зловживання владою та забезпечити справедливе використання ресурсів на благо нашої країни. Микола Мігуля пішов на війну добровольцем 24 лютого 2022 року. Каже, корупція під час війни ставить під загрозу національну безпеку та життя військових, тож її варто прирівняти до особливо тяжких злочинів, зазначає Микола. Корупція впливає безпосередньо на військових, тому що якщо буде вкрадено там мільйони, або там навіть як там 20 касок, чи кулемети якісь, чи буде, наприклад, не зимова форма, а літня форма, це безпосередньо впливає на самих військових, тому що військові не отримують необхідне обладнання, необхідні форми, і в першу чергу будуть страждати від цього. Це може повпливати на перебіг подій на бойових діях. Нині за корупційні дії в Україні діє адміністративна та кримінальна відповідальність. Остання, зокрема, передбачає позбавлення волі до 15 років, розповідає адвокат Дмитро Гладкий. А державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, від 15 років до довічного з конфіскацією майна, зазначає адвокат. Якщо ми кажемо про корупцію, це починаючи від зловживання службовим становищем, одержання пропозиція навіть для третьої особи неправомірної вигоди, і це може бути не тільки гроші або якісь матеріальні активи, це можуть бути інші вигоди, там переход на посаду поза службовим. Корупційних правопорушень, як і адміністративних, так і кримінальних, їх дуже багато. Коли ми кажемо про державну зраду, це дії, які посягають на територіальну цілісність, суверенітет країни, які сприяють безпосередньо діям ворогам, і це є злочин проти основ національної безпеки. На думку Дмитра Гладкого, прирівнювати корупцію під час воєнного стану до державної зради недоцільно. Різна поведінка, різний умисел, різні відносини у суспільстві, на яке направлене правопорушення. Писались ці статті проти основ національної безпеки. З самого початку, дуже давно, вони є дуже ґрунтовними, і зараз просто прирівняти державну зраду до вимагання неправомірної вигоди, наприклад, ну це лише ускладнить роботу для правоохоронних органів і судів і покращить для правопорушників цей стан, цю ситуацію. Загалом від початку року у Запорізькій області 46 особам було повідомлено про підозру у корупційних правопорушеннях. Про це зазначили в Нацполіції області. Торік же підозру у корупційних діях висунули 80 особам. Дар'я Пасічник, Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.